вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні поспілкуємося про релокацію підприємств. Про це нам розкаже очільник краю, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що взагалі собою являє релокація підприємств і що потрібно бізнесу для того, щоб переїхати на Закарпаття? Ну, взагалі, з перших годин війни ми розуміли про те, що буде велика кількість бізнесу, яке буде мати бажання переїхати на територію області з тих територій, де здійснюються військові дії. Тобто в даному випадку релокація бізнесу – це така дія, яка передбачає перереєстрацію місця, не тільки переїзд, а й відповідно здійснити реєстрацію в даному випадку в Закарпатті і здійснювати вже своє функціонування і випуск продукції тут на території області. І в даному випадку влада повинна була вжити всіх заходів, мається на увазі з представниками місцевої влади, було вживалися всі заходи для того, щоб надати можливість релокувати підприємство якнайшвидше без якихось втрат на виробництві. Скажіть, будь ласка, скільки підприємств взагалі перенесли свої потужності зараз до нашого краю? Сьогодні на території Закарпатської області вже функціонує 218 підприємств. Разом з тим оформлено заявок для переміщення 278. Тобто вже вони в стадії, 60 стадій переміщення, але найближчим часом виробництво буде налагоджено, вони також будуть працювати. А які це підприємства, якої промисловості? Як взагалі місцева влада підтримує їхнє приміщення? Які умови, напевно, створює для них? Ну, наразі це важливо розуміти, які підприємства. На сьогодні на Закарпатті функціонує, в першу чергу, це підприємства легкої промисловості, це підприємства, які випускають високоточну продукцію в плані комп'ютерної продукції або охоронних систем безпеки. Це підприємства, які працюють в деревопереробці, а також підприємства, які працюють у виробництві там виробів з пластмаси, наприклад. Важливо розуміти про те, що Закарпаття є екологічно чистим регіоном, і тут саме головне – дотриматися норм викидів тих підприємств, які релокуються на територію області. Це першим було завданням – не допустити переміщення на територію області тих підприємств, які, наприклад, можуть забруднювати повітря. Так. І також, ми так скажемо, екологічно небезпечні, а також ті, які є шкідниками, так скажемо, в плані несплати податків, і це також групу, яка була створена по релокації підприємств при військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації, було також введено працівників податкової, які здійснювали перевірку кожного підприємства, яке в'їжджало на територію області. Таким чином, ми не допустили переміщення підприємств на території області тих, які, наприклад, мають великі обороти, там були в нас такі приклади, там близько 1 мільярда гривень загальний оборот, а сплата податків відбувається там протягом року близько 200 тисяч гривень. Це важливо розуміти, що на території області повинні функціонувати тільки ті підприємства і той бізнес, який є чесним, який сплачує податки, тому що це в першу чергу є ростом економіки не тільки для, в даному випадку, Закарпаття, а й для всієї України, тому що нам потрібно підтримати економіку всієї України, і саме Закарпаття не забирає бізнес, а Закарпаття дає можливість економіці України працювати в Закарпатті для того, щоб наповнювати бюджет, як і місцевий однозначно, тому що тут велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і також кожен із них має можливість безплатно проживати і харчуватися. І важливо підтримувати територіальні громади в даному випадку, і реєстрація даного бізнесу, який релокувався, також ми враховували для того, щоб саме для тих територіальних громад, які найбільшу кількість в себе розміщують і утримують внутрішньо переміщених осіб. Ну, а також, щоб це була чесна робота і це були сплачені податки. От ви зазначили, що не всі підприємства можуть переїхати на Закарпаття. Чи були такі, в яким ви вже відмовили? Так, були такі підприємства, які, так скажемо, не пройшли перевірку, то які не змогли пояснити свою господарську діяльність попередньою в тому місці, там, де вони були раніше зареєстровані і функціонували, тому що були до них ряд запитань, і такий бізнес, йому було відмовлено, тому що, ну, його можна вважати не бізнесом, це було дуже багато питань по сплаті податків. Скажіть, будь ласка, з якими труднощами найтяжчіше зустрічаються підприємства і як допомагаєте їх долати? Ну, перше, труднощі – це переміщення безпосередньо устаткування і самого виробництва, і для цього є допомога в рамках ініціатив президента та уряду,
Укрзалізниця здійснює це безплатно переміщення у разі релокації бізнесу. Також є проблема для працівників, які релокуються, також переїжджають на територію області даного підприємства, тому що їх потрібно бронювати. І для того, щоб вони могли виконувати свою функцію, працювати на підприємстві, а не були мобілізовані, наприклад, до лав Збройних сил. Це в тому випадку, якщо ці є працівники незамінними, так як являються фахівцями і пройшли якесь спеціальне навчання. Крім цього, важливо для кожного бізнесу, коли вони в'їжджають на іншу територію, розуміти, як саме, яка це буде локація, які будуть умови, яка буде комунікація з органами влади і які є можливості тої промислової площадки, наприклад, чи того виробництва, куди відбувається релокація. В даному випадку військовою адміністрацією було розроблено такий своєрідний каталог, де було близько 615 промислових різних територій, площадок, які пропонувалися для релокації бізнесу. І, мабуть, це стало одним із таких рушійних поштовхів, завдячуючи чому відбулося переміщення великої кількості бізнесу. Це близько 45% загальної кількості бізнесу, який переїхав на захід України. Маючи інформацію про такі виробничі площадки або території, маючи інформацію про те, що яка там є комунікація по електроенергії, по водопостачанню, а ми збирали цю всю інформацію і надавали, відповідно, швидкість релокації відбувалася досить так успішно. І крім цього, це реєстрація, відповідно, одні з труднощів для того, щоб пройти реєстрацію, стати на облік, почати налагоджувати виробництво, пошук працівників, і для цього ми запустили, військова адміністрація запустила чат-бот, який допомагає як простим мешканцям Закарпаття або внутрішньопереміщеним особам знаходити роботу, так і представникам бізнесу знаходити працівників, тому що він працює в зеркальному виді. Також проблема, і вона на сьогодні в процесі вирішення, це питання збуту. Тобто бізнес, який працював на сході України, його бізнес-зв'язки були пов'язані більше там зі сходом. І тому зараз важливо допомогти представникам даного бізнесу знайти собі бізнес-партнерів в країнах Євросоюзу. Завдячуючи тому, що останні законодавчі рішення, які були прийняті в країнах Євросоюзу щодо безмитного ввезення продукції, яка випускається на території України, це сприяє даному в даній ситуації, і ми найближчим часом плануємо зробити круглий стіл для представників релокованого бізнесу, вивчити вже кінцевий, який в них є кінцевий продукт, зрозуміти, які там темпи виготовлення даної продукції, і будемо також сприяти для комунікації їх з бізнесом і з ринком Євросоюзу. Це сьогодні дуже важливо, тому що завдячуючи їхній такій потужній, успішній роботі, буде наповнюватися відповідно як і місцевий бюджет, так і бюджет країни. Скажіть, будь ласка, чи можливо місцевий бізнес може чимось допомогти перенесеному? Однозначно. Так як бізнес комунікує з бізнесом, ніколи органи влади не будуть комунікувати з ними, тому що вони розуміють один одного. І ми дуже часто бачили таку ситуацію, коли місцевий бізнес запрошував саме той бізнес, який перебуває на сході, чи в центрі, чи на півдні країни, де вже в центрі не проводяться військові дії, а, наприклад, там на півдні або на сході, де йдуть військові дії. І це найкращий діалог, коли один одного розуміють, і той, хто запрошує, розуміє ті потреби для того, хто релокується. І коли створює бізнес, бізнесу умови, а ще якщо вони домовляються про якусь взаємодію, співпрацю, і в них є там спільна мета, то це взагалі прекрасно, тому що від цього буде ефективність набагато більше. Ну, а чи створюють якісь особливі умови, до прикладу, нижчу орендну плату або... Однозначно. Є такі, які взагалі, тут як домовляться, тут і в даному випадку представники органів влади не мають, я вважаю, втручатися, тому що це вільні такі відносини в бізнесі, які в першу чергу керуються, ну, зрозуміло, прибутком. І якщо представник місцевого бізнесу запрошує до себе представника там зі сходу, і в них є певна домовленість на безоплатне надання території чи цеху, там, чи якогось приміщення, але є від того певний толк в плані спільного виробництва продукції, то ми тільки за і завжди готові в цьому плані підтримувати.
IT-бізнес – це та галузь, яку перенести найлегше. Розкажи, будь ласка, як вона взагалі розвивається в нашому краї? Ну, найлегше перенести – це бізнес, який пов'язаний з IT-індустрією. І на сьогодні на Закарпатті створений IT-кластер, в рамках роботи якого велика кількість представників IT-спільноти здійснили перереєстрацію на території Закарпаття і вже працюють, функціонують тут, на території області. Це високорентабельний бізнес, який сплачує податки як в місцевий, так і в бюджет країни. А також, враховуючи те, що, як я говорив раніше, що у нас є велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які мають можливість харчуватися і проживати в тергромадах, то в першу чергу реєстрація такого бізнесу проводиться в територіальні громади, ті, які найбільше там допомагають, і вони отримують відповідні надходження до бюджету, за рахунок яких вони можуть отримувати як свою громаду, так і внутрішньопереміщених осіб. Розкажіть, будь ласка, чи багато айтівців зараз взагалі перебуває на території нашої області і як вони співпрацюють між собою? Наразі при створенні IT-кластеру була створена така громадська організація, в яку самі айтішники собі її створили, вибрали, як скажемо, делегатів, які увійшли в дану громадську організацію і які представляють їхні інтереси в комунікації з органами влади. Тобто, таким чином ми забезпечили їхню таку тісну співпрацю з нами, для того, щоб ми могли десь в якійсь мірі допомагати і контролювати ті процеси, які відбуваються, це в першу чергу при здійсненні перереєстрації бізнесу, релокації, і десь направляти їх саме в ті територіальні громади, де потрібна підтримка бюджету в даному випадку. Тому кількість їх на сьогодні декілька тисяч, які перебувають на території Закарпаття, які успішно працюють і успішно комунікують з нами, з органами влади. Чи часто взагалі зустрічаєтеся з підприємцями і в якому форматі проходять ці зустрічі? В мене відкриті двері 24/7. Я зустрічаюся з усіма, хто має бажання до мене прийти і вислухаю, як кажуть, всі питання, де я можу там допомогти і прохання, які я можу виконати. З бізнесом таке поняття, як круглий стіл, ми будемо організовувати найближчим часом, як я раніше говорив, для того, щоб зрозуміти, які у них є потреби, чим потрібно далі допомогти, це що стосується релокованого бізнесу. Але в той же час ми не забуваємо про наш місцевий бізнес, і також з ним є спілкування. Є дуже часто до мене заходять представники як різних там виробництв, так і фермерів, які дехто скаржиться на те, що воєнкомат забирає там у них працівників, дехто просить там про якусь допомогу. З кожним окремо вирішуються ті чи інші проблеми, там, що стосується мобілізації, однозначно ми не втручаємося, військова адміністрація не втручається в цей процес, але як поради для того, щоб це, коли мобілізують працівників, які є важливі для виробництва, які, наприклад, у нас є тут ряд підприємств, які працюють в надавальницькій основі, які працюють з давальницькою сировиною, і там є велика кількість мобілізованих працівників, які вже поїхали в ЗСУ. І зараз важливо зберегти це підприємство, тому так часто ми комунікуємо із обласним центром комплектування. І десь в такому діалозі визначаємо, як краще їм працювати при мобілізації тих чи інших працівників на підприємстві. Поговорили про перенос потужностей. Скажіть, будь ласка, чи переїздять із підприємствами їх працівники? І чи активно влаштовують закарпатців на роботу? Чи надають все-таки прерогативу внутрішньопереміщеним особам? Потрібно зазначити, що при працевлаштуванні внутрішньопереміщеної особи уряд компенсовує перші 2 місяці зарплату в розмірі 6,5 тисяч гривень. І це такий пріоритетний момент, який вистачає кожен підприємець. Він розуміє, що це є певна економія, але разом з тим місцеві мешканці Закарпаття мають можливість також працевлаштуватися. І для цього і покликаний, в першу чергу, у нас чат-бот, який допомагає в даному випадку. Наразі є дуже багато вакансій. Наприклад, з 2000 заявок внутрішньопереміщених осіб на працевлаштування 800 внутрішньопереміщених осіб вже отримали роботу, інші ще в пошуках. Є такі підприємства, які одні з
найпотужніших підприємств, які релоковані на територію Закарпаття, являються такими найпотужнішими підприємствами взагалі в Східній Європі. І вони на сьогоднішній день мають потребу в працівниках, і це декілька сотень, і поки що її заповнити не можуть. Тобто робочих місць достатньо. Головне, щоб як внутрішньо переміщені особи, так і наші мешканці Закарпаття мали бажання влаштуватися на роботу. Стосовно сплати податків, якщо підприємство зареєстроване в окупованій території, то податки сплачуються в ту область. А скажіть, будь ласка, чи є такі підприємства, які взагалі планують залишитися після закінчення воєнних дій у нас? Зараз ми замовили відповідне дослідження для того, щоб зробити опитування як саме і ВПО, так і представників бізнесу, зрозуміти, які плани на майбутнє, для того, щоб можна було спрогнозувати державну політику в регіоні щодо підтримки бізнесу і внутрішньопереміщених осіб. Тому найближчим часом ми будемо мати інформацію. Звісно, є такі, які переїхали, 10, наприклад, з тих підприємств, які переїхали, 10 підприємств вже повернулися назад, тому що ворог відступив і вони вирішили все ж таки працювати на території, де були раніше. Так само і внутрішньопереміщені особи на сьогодні перебувають в такому транзитному стані, де не шукають і не купляють, наприклад, собі тут квартиру чи будинок, а ті, хто має можливість, наприклад, а очікують, що повернуться назад. І тому це питання на сьогоднішній день відкрите. Однозначно, той бізнес, який переїхав з окупованих територій, він назад не повернеться. Той бізнес, який переїхав з наближених територій, мабуть, також не повернеться. А якщо ми створимо їм тут відповідні умови роботи і буде відповідні зв'язки з бізнесом або з ринком Євросоюзу та інших країн, то чому б і ні, чому не можна? Будуть працювати тут, на Закарпатті, думаю. Ну і питання, яке хвилює не лише представників бізнесу, а й загалом звичайних закарпатців та гостів нашого краю, це питання палива. Скажіть, будь ласка, як взагалі нам вдалося вирішити цю проблему паливної кризи та чи достатньо мастильно-паливних матеріалів зараз на Закарпатті? Ну, вирішувалося це питання з перших днів війни, були створені відповідні протоколи, в рамках яких ми передбачали можливі кризи, як, наприклад, при там, харчова криза, там, наприклад, чи паливна криза, і відповідно були сплановані такі план дій, як ми будемо діяти. Що стосується зараз в даному випадку палива, то ми працюємо з локальним бізнесником, який є на території області, який до війни мав 5% на ринку постачання палива на території області. Зараз, завдячуючи тому, що створені умови їм для придбання палива за кордоном, вони ж самі придбали більшу кількість спеціальних бензовозів, які переміщують паливо до нас. І, наприклад, з 20 вже збільшено більше 40 таких бензовозів. Створені відповідні умови при перетині кордону, тобто поза чергою вони мають право їхати як по території Євросоюзу, там на кордоні Словаччини, наприклад, чи Угорщини, чи Румунії, також швидке митне оформлення на території України. І відповідно це сприяло тому, що з 5% частка виросла їхнього постачання близько до 30. Але це близько там 10-12 тисяч тонн. Наразі Закарпаття потребує в місяць близько 30 тисяч тонн. Тому ми працюємо над тим, щоб вони могли можливість збільшити частку пального на ринку ввезення. І я думаю, що найближчим часом це буде вже десь близько 50-60%. Чи вистачає? Все залежить пального в регіоні, це залежить від того, як будуть працювати всеукраїнські паливні мережі, тому що вони сьогодні постачають там незначну частку. Якщо вони також чуть збільшать, то в принципі буде цього вистачати. Для нас головне завдання, щоб екстрені служби, правоохоронні служби завжди мали паливо, щоб фермери і інші такі важливі підприємства, бізнес мав можливість отримувати паливо. І над цим також працюємо. І в комунікації з бізнесом і з представниками фермерських господарств завжди відкликаємося, проводимо такі певні резерви для них у місцевих локальних операторів, які, якщо потрібно, їх там заправляють поза чергою, якщо це дуже важливо для виробництва. Наразі великих черг, можна сказати, їх немає. Разом з тим є віддалені райони, гірські населені пункти, де, наприклад, є ще проблема з постачанням палива. І в даному випадку
Ми працюємо над тим, щоб допомогти локальному бізнесу взяти в оренду або придбати там АЗС, які є чи закинуті, чи не використовуються, для того, щоб вони могли постачати також паливо туди. Стосовно цін, чи будуть вони нижчими чи вищими, що взагалі очікувати? На сьогодні ціни диктуються взагалі геополітикою, скажімо так, всього світу, можна сказати, тому що є відповідне ембарго на постачання палива Росії, нафти з Росії, відповідно, від цього зростають ціни в всьому світі. В даному випадку це впливає на ринок України, і я думаю, що у нас цінова політика буде визначатися відповідно до цінової політики в країнах Євросоюзу. Ми будемо працювати як органи влади все для того, щоб спростити ввезення, спростити постачання палива на територію області, для того, щоб мінімізувати затратну частину, щоб паливо було на рівні такому, скажімо, відповідному до країн Євросоюзу. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Громадський контроль». Ми спілкувалися про релокацію бізнесу з головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою. Тримаємо міцний економічний фронт і обов'язково переможемо. На все добре. Бувайте!